Друзі, вітаю, слава Збройним силам України. Спеціальний ефір на радіо НВ триває. В студії працює Богдан Амосов. В найближчу годину ми проведемо разом. Британська розвідка очікує додаткових затоплень у наступні дні в зв'язку з подальшим руйнуванням дамби Каховської ГЕС. Цитату із звіту наводить «Європейська правда». Він нагадує, що підконтрольна Росії Каховська гребля була частково зруйнована незадовго до третьої ночі за місцевим часом, 6 червня, до 12 дня вся східна частина дамби, а також значна частина гідро- та інженерної інфраструктури були знесені. Відзначається, що рівень води в Каховському водосховищі перед проривом був рекордно високим, що призвело до скидання особливо великої кількості води, яка затопила територію нижче за течією. Запорізька атомна електростанція, яка розташована за 120 кілометрів від дамби, навряд чи зіткнеться з негайним додатковим проблемами безпеки внаслідок падіння рівня води. Про таке йдеться в огляді британської розвідки. Ну і там додають, що структура дамби, ймовірно, ще більше погіршиться протягом наступних кількох днів, що спричинить додаткове затоплення. Ну і також пам'ятаємо нещодавну заяву прем'єр-міністра Британії Ріші Сунака, який сказав, що Росія досягне нового дна, якщо з'ясується, що Москва несе відповідальність за руйнування критично важливої дамби. Ну, поки що на Заході з'ясовують, хто несе відповідальність, тримають, так би мовити, паузу перед з'ясуванням. Проте, як ця катастрофа може вплинути на ситуацію на фронті, а також загалом про ситуацію на війні, ми поговоримо із Валерієм Рябих, військовим експертом, редактором інформаційного видання Defense Express. Пане Валерію, вітаємо, слава Україні! Героям слава, вітаю студію, вітаю шановні радіослухачі. Пане Валерію, ось власне теракт росіян на Каховській ГЕС, наслідки її знищення. Чи є розуміння, чи впливатиме це на події на фронті, і чи може вплинути на контрнаступ? Знов таки, маємо дуже багато різних думок західних аналітиків, західної преси, всі щось припускають. Утім, мабуть, нам в Україні все ж таки видніше, і ми більше маємо розуміти, як це буде, який це матиме вплив. Ну, тут для того, щоб розуміти, як воно може вплинути на даний наступ, який планують проводити Збройні сили в ході літньої наступальної кампанії, треба було розуміти, як планувалося. А звісно, такої інформації у нас немає. І можемо евентуально говорити, що пошкодження дамби могло б вплинути на те, що, наприклад, Збройні сили могли б завдавати удари шляхом, скажімо так, проведення десантної операції, захоплення плацдарму на лівому березі, вже звідти за коротким маршрутом проводити наступальні дії у напрямку Криму з тим, щоб перекрити окупантам шлях для відступу. Однак, навіть раніше, коли експерти називали подібні можливі дії Збройних сил України на цьому напрямку, вони виглядали доволі нереалістичними. І, по суті справи, говорити про те, що це, скажімо так, могло як то вплинути на плани Збройних сил України, може і передчасно. Наразі лінія зіткнення, вона прийшла в рух, проводяться активні дії на різних напрямках. І що головне, то в умовах той же інформаційної тиші, до якої закликають, зокрема, і в Збройних силах України, у військово-політичному керівництві України. І, до речі, наші партнери також намагаються дотримуватися цієї інформаційної тиші. Однак це не заважає навіть, скажімо так, представникам
військових структур країн Заходу, зокрема Сполучених Штатів Америки, ну, інших наших партнерів, коментувати те, що наразі відбувається на фронті в Україні, як ряд успішних дій, які, скажімо так, можуть в перспективі привести до, скажімо, таких небажаних для окупантів наслідків. Тому зараз там говорити про те, що порушення цієї дамби росіянами, воно могло вплинути на порушити якісь плани Збройних сил України, ну, це, скажімо так, не може навіть і мати якоїсь під собою підстави. Тому треба почекати, і я думаю, що це ніяк не вплине на от ті дії, окремі дії, які там багато хто з військових експертів розцінював, як якраз от ті shaping operation, саме формування полю бою шляхом знищення основних пунктів управління противника, основних місць забазування боєприпасів і різноманітних засобів, які необхідні для ведення оборони противником і активних бойових дій, переривання шляхів логістики, нанесення ряду ударів там на такі, скажімо, які не можна трактувати як, скажімо так, пряму шкоду, однак безпосередньо вони все одно впливатимуть на ситуацію на полі бою. І от якраз пошкодження дамби в цьому випадку, ну, ніяким чином не заважає. Тут слід говорити про інше, що якраз от подібний підрив дамби російським терористичним угрупованням, яке діє зараз на території України, що треба відзначити, тероризує в першу чергу світ, воно, ну, може, ну, є продовженням тієї цілеспрямованої політики, яку веде Російська Федерація, і стоїть в ряду отих злочинів міжнародних військових, які Російська Федерація розпочала здійснювати не сьогодні. Ну, це таке логічне продовження ланцюжка від захоплення там Чорнобильської АЕС і здійснення нападу на наступу на Київ через Чорнобильську зону відчуження, скажімо так, наслід того, що, скажімо, це є, ну, порушенням усіх можливих міжнародних домовленостей і угод. Теж захоплення Запорізької АЕС стоїть у цьому ряду. Чого лише варте, скажімо так, тероризування населення шляхом України, шляхом нанесення масованих ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі України. Це також злочин, що споріднений з тероризмом. І, скажімо так, оцей підрив дамби, він може бути от черговим, скажімо так, асиметричною дією Російської Федерації з огляду на відсутність реальних, скажімо, військових інструментів з тим, щоб зупинити якраз оцю, якомога скорішу, поразку російських військ в Україні. І наразі, я так розумію, що і наші західні партнери поки що заходять на стадії оцінювання усіх наслідків, але слід сказати, що вони будуть дуже далекоїдучими, тому що оці дії, вони спрямовані, звісно, що в першу чергу на Україну, але ж будуть матимуть далекоглядні такі безпекові наслідки, тому що ну, руйнування, от, скажімо, в першу чергу, я от зараз скажу, можливо, не по темі, як для військового експерта, але про саме, скажімо,
збережемо здатність України виробляти теж продовольство, тому що руйнування меліорації, воно ніби не пов'язане там з якимись військовими наслідками, але те, що відчують ті ж країни Африки у вигляді нестачі продовольства, а потім це може відбутися і на безпеці тієї ж Європи у вигляді мігрантів, це якраз безпосередньо, скажімо, має відношення до безпеки. І це саме якраз цей акт екоциду, він матиме далекі і міжнародні наслідки. І це є свідченням агонії режиму, і це є, скажімо так, використання тих інструментів, які наразі залишаються в руках тих терористів, що засіли в Кремлі. І, на жаль, такі інструменти ще є. Не слід забувати і про замінований Кримський Титан, який також заплановано використати для того, щоб не допустити успішного наступу Збройних сил України з метою звільнення Криму. І найголовне те, що в руках терористів залишається Запорізька АЕС. От, власне, стосовно Запорізької АЕС, як ви бачите, чи є зараз ризик, от після того, що вже було, що вони тепер і її будуть намагатися якось використати, чи навіть може дійти і до підриву, як це було з Каховською ГЕС? Слухайте, наразі з цим прецедентом найбільшої екологічної катастрофи, яку там людство зазнавало, з часів вже важко придумати мені, єдине, що на думку приходить, це якраз той же підрив дамби Запорізької АЕС під час виступу Червоної армії, скажімо, і по стилю це відбувається, це підходить. Однак слід сказати, що у російських терористів є все менше і менше інструментів. І, скажімо, це може відбуватися і на тлі тих ультиматумів, які поставлені російському керівництву всією міжнародною спільнотою стосовно неможливості застосування ядерної зброї. А, скажімо так, в традиції цієї кліки, яка засіла в Кремлі, якраз використовувати відверто терористичні методи. І це ми бачили, як на території самої Російської Федерації. І наразі ми бачимо це і тут. І звісно, що першими якимось там виправдовувальними діями представників цієї терористичної держави є звинувачення України. І, скажімо так, у цьому випадку, як дамби це було, це також може бути і у випадку Запорізької АЕС. Що може зупинити їх? Може зупинити їх лише рішуча відповідь міжнародної спільноти на те, що відбулося зараз. Якщо не послідує подібної рішучої відповіді, ніхто не дасть ніяких гарантій, що у цих сумозбродів не дійде думка до того, щоб наступним кроком якраз і використати той терористичний інструмент, який у них в руках. Скажімо так, це продовження тієї ж історії з захопленням Чорнобильської АЕС, коли міжнародна спільнота, зокрема і та ж Організація Об'єднаних Націй, не показала рішучості у припиненні подібних міжнародних терористичних дій. І якщо наразі міжнародна спільнота не покаже свої рішучості, то, звісно, це ж логічно можна призвести до наступних кроків країни тероризму, до яких пір це буде наразі попускатися.
Ну, поки що ВОН доволі кволо реагують, але ще будемо піднімати цю тему в ефірі. Пане Валерію, хотів вас ще, поки є час, розпитати стосовно, власне, подій на фронті. Є повідомлення, що сили оборони продовжують рухатися на флангах на Бахмутському напрямку. Про таке повідомляє командувач сухопутних військ генерал-полковник Сирський. І також президент Зеленський нещодавно заявляв, що Бахмутський напрямок, на нього направляли новітню техніку, яку отримувала Україна, що туди направляли крилаті ракети Storm Shadow, високоточні снаряди Excalibur, французькі самохідні гаубиці Цезар, артилерію 155-го калібру і Хаймарси. Як ми розуміємо, чи виходить так, що зараз по факту основні зусилля Збройних сил України зосереджуються саме на сході? Все ж таки, скажімо так, схід – це один із напрямків. І слід зазначити, що події відбуваються на всіх напрямках. Хоча, звісно, що Бахмутський напрямок є тим, який, скажімо, найбільш є показовим у тих діях, що ведуть Збройні сили України. Про що ми можемо говорити? Вочевидь те, що наразі вже декілька тижнів поспіль відбувається просування Збройних сил України по флангах, і це ставить під загрозу оті досягнення, які російські терористичні угруповання намагалися закріпити там протягом багатьох місяців, там майже 10 місяців вони намагалися вийти на ці позиції. І сама географія місцевості якраз сприяє тому, що вже невздовзі ці російські терористичні війська здійснили жест доброї волі і залишили Бахмут, за який так довго вони боролися і знищували. Тому що, по суті справи, з вирішенням завдань виходу Збройних сил України на подібні висоти довкола Бахмуту, і створюються умови для оточення угруповання. Це доволі велике угруповання, яке сконцентровано довкола Бахмуту. І, по суті справи, створюється загроза оперативного оточення угруповання противника на цьому напрямку. І в цих умовах противнику не залишається нічого, як відійти щонайменше там на декілька десятків кілометрів. Якраз на ті позиції, з яких вони і почали рухатися на Бахмут 10 місяців тому. Тому що якраз з точки зору рельєфу і особливостей місцевості, лише ті позиції вони можуть забезпечувати хоч якусь можливість оборони в умовах посилення тиску Збройних сил України на цьому напрямку. Пане Валерію, а стосовно Мар'їнки, от є повідомлення, що там зараз росіяни дуже посилили свій тиск. Щоправда, йдеться уже не про вагнерівців, як це було у Бахмуті, а про кадирівців, яких туди перекинули. Також зазначається, що там використовується застаріла радянська техніка, але ми розуміємо, що будь-яка техніка все ж таки є технікою. Що ми розуміємо про ситуацію там, наскільки вона може бути загрозливою? Мар'їнка також, скажімо так, один із напрямків, де російські терористичні війська намагаються проводити окремі наступальні тактичні дії. Слід зазначити, що на цьому напрямку, незважаючи на
усі зусилля противника вже тривалий час вдається тримати оборону і перемелювати якраз війська противника. І ну, кадирівці будуть якраз черговим, скажімо так, поповненням для цієї м'ясорубки. Ну, по суті справи, навіть там, скажімо так, якісь тактичні успіхи противника, вони не можуть, ну, на цьому напрямку вони не можуть стратегічно вплинути на ситуацію, тому що на цьому напрямку побудована дієва, глибоко ешелонована оборона, і це один із тих напрямків, який тримає цей удар вже 10-й рік поспіль. Пане Валерію, також хотів вас запитати стосовно F-16. Зараз міністр оборони Резніков каже, що Україна буде готова розгорнути ці винищувачі восени чи взимку. Президент Зеленський сказав, що отримав у Молдові від європейських лідерів обіцянки про постачання винищувачів і що ця кількість буде потужна. Фактично, літаки вони будуть задіяні у військовій кампанії наступного року, виходить? Ну, ми не виключаємо, що виходячи з тих часових показників, які були озвучені, зокрема, і міністром оборони, що ну, складаються всі ці так, часові показники, десь на кінець цього року, початок наступного. Хоча тут, скажімо, не можна виключати, що, як і було обіцяно раніше, літаки F-16 можуть з'явитися вже до вересня місяця. Ми бачимо зараз, ну, навіть з тих офіційних повідомлень, що спрямоване на навчання ряд велика група наших льотчиків. І, ну, навіть судячи по повідомленням, йдеться про десятки льотчиків. А це може говорити от якраз про те, що якщо накласти так, ці часові показники часу підготовки перепідготовки нашого льотного складу на ці повідомлення про відправлення на навчання, то виходить десь, що підготовка має завершитися у вересні місяці. І тут слід зазначити, що от ми лінійно там говоримо наразі, що про те, що от, було б непогано отримувати зараз там ці F-16, і вони, звісно ж, суттєво підсилили Збройні Сили України. І ну, в контексті наступальної операції не слід забувати, що вона може мати декілька етапів, і якраз от те, що можливо бути вирішено з наявними силами та засобами в ході першого етапу, це буде вирішуватися без цих літаків. Звісно, що їх прихід восени цього року створить можливості для проведення другого етапу наступальної операції з метою розвитку успіху, який буде досягнуто там в ході першого етапу. І ну, наразі, до речі, посилилися розмови про можливості підсилення повітряних сил Збройних сил України не лише літаками F-16, а зокрема, ну, значити, що це доволі такі вимогливі літаки, які такі є великі вимоги до саме покриттів аеродромів, і це там, ну, скажімо так, деякі експерти вважають дією з труднощів підготовки інфраструктури. Однак слід зазначити, що от наразі йдеться розмова і про можливість передачі інших
Будемо слідкувати за цим. Пане Валерію, дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Валерій Рябих, військовий експерт, редактор інформаційного видання Defense Express, був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Зараз невеличка пауза, новини, ми продовжимо спеціальний ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.